Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Це вже другий раз я намагаюся зняти вам відео про обрізку троянд. Перше відео я зняла, змонтувала, а потім випадково видалила. І сьогодні сподіваюся, що в мене вийде пояснити вам, яким чином я обрізаю свої плетисті троянди, які ростуть на опорах, і як я обрізаю свої чайно-гібридні троянди. Зовсім недавно ця арка виглядала шикарно, неймовірно. І я вже встигла зробити кілька обробок. В мене ця трояндочка захворіла на чорну плямистість. Вона з'являється кожного року, але цього року її стало більше. Все через те, що в нас щось таке дивне коїться з погодою. То спека, то затяжні дощі, то знову спека. Просто я не знаю, як витримують рослини і як вони досі ще виглядають більш-менш нормально. Але зараз я вам покажу, як я обрізаю свої ці трояндочки і як я обрізаю свої чайно-гібридні. І яким добривом я їх потім підживила і що я буду робити далі. Для обрізки троянд у мене є спеціальні рукавички, я вже вам про них розповідала, і секатор. Є ще акумуляторний секатор, але зараз тут вже небагато трояндочок залишилося, які треба буде обрізати, тому буду працювати механічним. Зараз ставлю вам ставочку, як я обрізала троянду на цій шпалєрі, на арці, і яким чином я це робила. І покажу вам свої інші троянди, які ростуть на опорах. Ось так зараз виглядає плямистість на моїх трояндах плетистих. Ці листочки я намагаюсь зрізати і все складаю окремо в пакети і викидаю. На компост нічого з трояндових оцих всіх рештків я не викидаю. Вже зробила обробки два рази препаратами. Я не користуюся важкою хімією, тому що у нас ось там, бачите, є вулики і літають бджоли, тому всі обробки роблю ввечері і намагаюся це робити біопрепаратами. Ставлю зараз фотографію, чим я обробляю, і це почала робити кожні 7 днів. Тут за будинком в мене росте троянда плетиста на опорі, яку я, якщо чесно, забула обрізати минулий раз. Тому зараз я це зроблю якраз і покажу вам, як я це, який спосіб і скільки я відрізаю від троянди. У нас зараз дуже сильний вітер, зранку був буревій. І таке було враження, що буде прям дощ такий сильний. Але, як бачите, сонечко, але дуже сильний вітер. Приступимо. Ось у нас плеть. Вона, бачите, вже виросла вище, ніж ця шпалєра. І я відрізаю її ось так. Тут у мене. Це все викидаю. Так само залишаю на гілочці 2-3 бруньки і потім зрізаю. Далі вона буде тут формувати нові гілочки і буде у нас друге квітування. Тут у мене поряд росте камсіс. Він молодий. В минулому році були перші вже квіточки. І в цьому році я сподіваюся, що побачу ще одне квітування. Ще в мене плетисті троянди ростуть на опорах, які ми зробили, таку шпалєру, яка відокремлює зону стоянки від нашої ділянки. І я вже тут обрізала один раз троянди, і зараз вам покажу, що я взагалі обрізаю. Ось бачите гілочка, яка вже вилезла за межі, і я її буду не просто от обрізати ось тут, там, де відцвіли вже трояндочки. Я її обріжу трошки нижче, для того, щоб вона знизу випустила мені нові пагони. І в мене такий був каскад з трояндами, щоб вся висота шпалєри була зайнята трояндочками. Я знаю, що викладають горизонтально ці плеті трояндові, але я так не роблю, я їх підв'язую вертикально, просто я обрізаю на різну висоту, для того, щоб вся площина, вся висота була зайнята новими гілочками, які будуть потім квітувати.
ці гілочки майже вже відцвіли, тому я теж їх приберу і обрізаю, залишаючи 2-3 бруньки від основної плеті. Ці всі залишки я складаю для того, щоб вони мені потім не розповсюджували інфекції. Ось тут теж відквітають. Я просто зрізаю верхівочку. Ось так, з трояндочками, з бутончиками. І залишаю основну гілку, плеть, для того, щоб вона тут далі пускала мені наверх вже. В цьому році ця троянда біла в мене трошки хворіє вперше. Вона ніколи не хворіла. Тепер з'явилися як білий такий наліт. Тому я в цьому році її не жалію і обрізаю все, що відквітає. Нічого страшного, воно наросте. І потім вже на наступний сезон вона мені точно видасть шикарне квітування, хоча і нещодавно вона теж дуже гарно квітувала. Бачите, вона повипускала нові гілочки. Ось такі. І буде квітувати мені. Все, що мені не подобається, десь там пошкоджене листя, чи бутони вже почали зіпсуватися, то я все це зрізаю. Бачите, тут червона троянда випустила плеть, яка ще не доросла до цього рівня. Але я її можу прив'язати до арки оцієї. І моє придбання, такий садовий степлер, це просто, я не знаю, чому я раніше не купувала, тут така штука, яка повинна бути у кожного. І помідори, і виноград, і троянди, і всі рослинки, які треба кудись підв'язати, ну це просто супер. Тому зараз спочатку прив'яжемо її. Воно дуже легко робиться. От затискається, бачите, таке. І раз, два, і готово. Ну, а тепер подивимося, що тут можна обрізати. Бо вже відквітають бутони. Да? Ти прийшов до мене? Ти прийшов? Ти мій хороший хлопчик. Ти мій хлопчик. Ну, ця гілочка іще може квітувати. Один бутончик вже відцвітає. Тому я його прибираю. Тут гілочка вже теж закінчила своє квітування. Я її прибираю. Ось тут внизу. Ось така гарнюся. І ароматна. Дуже ніжний такий аромат у неї. В принципі, все. Для підживлення я використовувала ось таке добриво після обрізки. І сподіваюся, що воно мені допоможе другому квітуванню, другій хвилі квітування. Через дощі псуються квіти, тому я буду сьогодні їх зрізати. Ця троянда взагалі так розвалилася, тому теж зараз все обріжу і покажу вам, як буде це виглядати. Ну що, почнемо. Ось такі довгі гілочки з трояндами наверху я не дуже люблю. Просто навесні мені було шкода обрізати їх низько, але зараз я обов'язково їх обріжу низько для того, щоб простимулювати нові пагони. А трояндочки, які ще можна буде поставити у воду, поставлю і буду милуватися. Обрізаю плеті, залишаю 2-3 бруньки для того, щоб не були високі. Обріжу і обов'язково покажу вам, як це виглядає. Ось тут є суха гілка, її теж треба прибрати, щоб вона не псувала мені зовнішній вигляд. Помічники, як завжди, зі мною. Ось на цій гілочці, якщо вам видно, от приберу, є молодий пагін. Але якщо її залишити, то він виросте знову високим. Тому я це зрізаю. Тут я залишу. Два нових пагіна, будуть квіти. Листочки, які псуються, обов'язково теж зрізаю, щоб не розмножувати хвороби. І
через кілька днів зроблю ще одну обробку і від шкідників, і від хвороб, і підживлю їх по листу. Продовжимо прибирати, відсівши трояндочки. Ось так. Я не шкодую, що так низько обрізаю, тому що маю вже досвід. Це плетисти троянда. Ось цю гілочку я зараз підв'яжу. А ось ця гілочка мені заважає, тому я її прибираю майже біля основної плеті. Наша біла троянда. Зрізаю її і залишаю десь 30 см від землі. І так само іншу гілочку. Ось. Обрізку я завершила. Ось такий букетик в мене вийшов. Трошки постоять у водички. Помилуюся ними. І сподіваюся скоро побачити наступне квітування. Десь у серпні. А зараз я всім бажаю мирного неба. І всім пока-пока.